Ян Яцишин, якого підозрюють у причетності до замаху на вбивство, не з'явився на засідання апеляційного суду. Прокурор клопотала про арешт Яцишина і привід його у залу суду. Натомість захисник переконана, органи досудового слідства не повідомили її підзахисного про час та місце засідання. Із усіх допитів допитаний свідок тільки Лікін, який проживає за Грушевського 20, який повідомив... Грушевського скільки? 122. 122, ваша честь, який повідомив, що він не бачив Яцишина з середини 2018 року, тобто з того моменту, коли він був фактично затриманий. Будь-яких даних інших про те, чи він з'являвся, чи він не з'являвся за даною адресою, він не повідомляв. Інших свідків, сусідів за вулицею Металургії і за вулицею Грушевського, ваша честь, свідки не допитувались і даних не надали. Допитані тільки три свідка – це Саламаха, завідуючи лікарнею, Літкін і українець, які є лікарями, які підтверджують про те, що він перебував в той період у неврологічному відділенні, про що ми надавали підтверджуючі документи. Тобто про те, що достеменно відомо, що він не проживає за адресою вулиці Михайла Грушевського, 120, місті Нікополі, на сьогоднішній день органам досудового слідства не надані. І я вважаю, що органам досудового слідства не здійснено ніякого приводу і просто, і навіть фактично не здійснено перевірки його місця проживання. Після заслуховування сторін судді вирушили до дорадчої кімнати і через кілька хвилин оголосили своє рішення. Клопотання прокурора задовольнили частково. Колега судді постановила судовий розгляд кримінальних проваджень відкласти на 11 лютого 2019 року на 14:00. Яцишина Яна Олеговича 20.12.1974 року народження, уроженця міста Нікополь, Дніпропетровська область. Зареєстровано та можливе його проживання в Дніпропетровську область, місто Нікополь, вулиця Енергометалургії, 38, квартира 33, та місто Нікополь, вулиця Грушевського, 120, доставити приводом через органи внутрішніх справ, зал судового засідання номер 1 апеляційного суду Житомирської області, місто Житомир, вулиця Святослава Віхтера, 24. Ухвалу направити для виконання начальнику ГУНП в Житомирській області. Судді підписи. Наступне судове засідання відбудеться 11 лютого о 14 годині.